Доброго дня, мене звати Луція Григорійкова, я другий секретар Посольства Чеської Республіки в Україні і також директорка Чеського культурного центру тут в Україні з 2014 року, з листопаду. Моя місія на 4 роки зараз була продовжена ще на 1 рік. Для своєї місії в галузі культурної дипломатії я обрала девіз «Не робити нічого такого, що може зробити хтось інший». Дуже часто в культурній дипломатії бачимо, що не робиться нічого, або всі повторюють одне і те саме. Головна місія Чеського центру – це є працювати багато, але ефективно і над тим, що ми вважаємо основним. Ми ніколи не будемо мати достатньо грошей або іншої підтримки для того, щоб задовольнити всіх, хто до нас звертаються. Це просто реальність. Урешті, культурна дипломатія тут не для того, щоб здійснювати мрії своїх працівників. Ми тут для того, щоб допомагати здійснювати спільні мрії між нашими країнами. Щоб культурний дипломат міг пояснити свою роботу, іноді треба допомогти собі прикладом з основної школи. Метафорою могло би бути сусідські огороди, коли один сусід намагається занести насіння якоїсь цікавої рослини або дерева в огород або в грядку свого сусіда. Звичайно, це не дуже легко і треба багато довіри, але якщо це вдасться, то обі сторони можуть з цього використати гарні або дерева, або квіти, але нашою метою мало би бути полівати ці рослини, дерева, але вирощування – це вже є за професійними садівниками. Чеському центру важливо не бути надто на видноті. Так, нас обирають політики, які, власне, приділяють нам фінансування, але за нас мали би завжди говорити митці і мистецтво. Приходять різні пропозиції про різні інтерв'ю, промоційні події, прийоми і так далі, але це все лише засіб. Тобто ми маємо наголошувати, що хоча нас обирають політики, ми тут є лише засобом, помічником, це не є ціль презентувати себе. Дуже часто нелегко не піддаватися власним смакам, але треба мати на увазі, що ми не є агентством окремих творчих людей. Дуже важливо наголошувати усім, що нашим головним володарем – це є публіка. Тобто не чеський скульптор, чеський митець, чеський музикант, але публіка, цільова аудиторія в країні, де ми працюємо. Неймовірно важливий інтеркультурний діалог між країнами, де ми працюємо. Це не є про те, що ми презентуємо гарне ім'я і репутацію нашої країни тут, в Україні. Це є про те, щоб бути присутніми, послухати, вислухувати українську сторону, що тут відбувається, і приносити туди цікавий чеський досвід, який не завжди позитивний, і ділитися з нашими колегами. Спосіб, яким ми працюємо тут вже понад 4 роки, це є виходити за межі столиці, за межі головного міста. Неймовірно важливо співпрацювати з областями, які занадто далеко для Європи. Тим, якщо ще врахуємо воєнний конфлікт, який відбувається на сході України, ми вважаємо, що тим важливіше бути присутніми, чи це наші митці, чи це люди з культурної сфери, які самі особисто приїжджають до тих міст, куди би, може бути, зараз не було так модно приїжджати. Працюємо таким чином в більше 10 містах в Україні. Ми взяли за ціль просовувати мову, чеську мову, яка є Україні близька. І призмою вивчення мови ми, власне, і створюємо підґрунтя к діалогу між нашими країнами. Тому що якщо люди навчать іноземну мову, всі ми це знаємо прекрасно, то ми природньо, непримусливо вже починаємо вчити і дізнаватися, і цікавитися про все інше, що поєднує країну. Ми працюємо в напрямку і чеське сюди в тому плані, що привозимо носіїв мови, які
викладають чеську мову в наших семестрах, як я вже згадувала, в 10 містах України. Ці люди, власне, є продовженою рукою культурної дипломатії. Вони, крім самого викладання мови і презентації себе як частиною Європи і працівниками чеської культурної дипломатії, так само моніторують і мапують культурне середовище того даного міста. Таким чином нам вдалося привозити сюди і людей з галузі фільму, театру, журналізму, професійних філологів, фахівців, які, крім викладання своєї рідної мови, також почали активно співпрацювати з місцевим сектором, активістським сектором, громадським сектором, міською владою в містах України. Таким чином, власне, нам вдалося вже налагодити дуже гарні контакти, наприклад, в галузі екології, в академічній сфері, в галузі журналізму, фільм-індустрії, театру. І ми цьому дуже раді. Крім того, ми встановлюємо контакти і регулярні події, на які намагаємося, щоб українська публіка привикла. Це є, наприклад, формат «Чеські четверги», призмою якого ми намагаємося в регулярному форматі показувати або чеські фільми, або організувати різні події, які пов'язані з інтеркультурним діалогом, або з конкретних тем, які зараз цікавлять і турбують Європу, світ, планету, людей і так далі. Співпраця обов'язково має бути обосторонньою. Тому що якщо профітує лише одна сторона, таке партнерство не витримує. Головне представляти чеський елемент тут в Україні. Це не означає придумувати багато нових подій, але це означає долучати чеський елемент до вже існуючих фестивалів, концертів, публічних подій, активностей, які пов'язані з академічною сферою. Це занадто важливо, тому що ми вважаємо, що будування інституцій – це є, звісно, один з важливих елементів до побудови демократії. Але крім того, що ми представляємо те чеське, наступним кроком природнім має бути поєднання з українським, так, щоб виник діалог, який, власне, через нас, нашу платформу, нашу можливість і допомогу часткову, початкову, потім розвивається співпраця, з якою ми лише радіємо. Ну і дозвольте мені в кінці висловити свою думку, що може бути метою кожного культурного дипломата, мало би бути згасання культурної дипломатії, тому що якщо зв'язки між нашими країнами будуть природніми, жвавими, і все буде працювати так, як має на рівні неперерваного діалогу, то потім культурні дипломати втрачають свій сенс, ну і можуть разом з усіма колегами спільно мріяти. Дякую за увагу.